Ти вже, слава Богу, 2 місяці на свободі. Я тебе вітаю. Як почуваєшся? Дякую. Все йде гаразд. Процес лікування, скажімо так, підходить до завершення. А саме головне, психологічно вже адаптувався до України, зібрав себе у кучу і вже якби можу нормально реагувати на ті ситуації, на ті події, які відбуваються. Що з лікуванням? Щось серйозне залишилось після тюрми? Ну, є проблема в мене ще з ногою. Я думаю, що ближчі кілька тижнів я її вирішу. От коли ти зник в березні 2014-го, було дуже багато чуток з приводу того, що сталося, як це сталося. Що відбулося насправді? Насправді, як я вже тепер оцінюю, і переговоривши тут із своїми друзями, і проаналізувавши ситуацію, перебуваючи в тюрмі, була розроблена спецслужбами Росії операція по ліквідації правого сектору, котрий тоді з собою представляє достатньо серйозну політичну силу. Вона якраз і полягала в тому, що мене заманили в Москву, де було заарештовано. Через тиждень після цього вбили Сашка Білого і перевели звинувачення, досить красиво перевели звинувачення на Яроша, що нібито це він це все організував. Хоча тут ніякої вини Яроша взагалі немає. Це мій побратим, і ми з ним реально займалися питанням формування політичної сили «Правий сектор». Як це відбулося? Дуже просто. Мені зателефонував мій кум, мій хороший знайомий, я цій людині довіряв. На той час він був виконуючим обов'язки голови Київської обласної організації «Правого сектору». І сказав, що його друг, його хороший знайомий, генерал-лейтенант ФСБ відставці, котрий йому допомагав тут, він жив у Києві, котрий допомагав йому вирішувати достатньо багато бізнесових питань, і він йому довіряє. Значить, він служив разом із Путіним довгий час і залишився в досить приязних стосунках з ним. І ось у Путіна є інтерес провести зустріч з керівництвом правого сектору. В ті часи якраз відбувалися події Крим, в ті часи на кордоні з Україною Москва сконцентрувала достатньо серйозний військовий потенціал і постійно виникала загроза агресії Росії. Звичайно, що ми зібрали нараду керівництва правого сектору, розглянули ці ситуації і бачили в цьому шанс. Шанс зупинити війну. На що ми купилися, скажу чесно, на те, що було в цей час, от коли відбувалися наради, цей мій кум, він постійно був на зв'язку з генералом своїм. Якби організовувалася ця поїздка, а нарада відбувалася 16 березня, 17-го ми поїхали. І от купилися на те, що це якби попередня узгоджувальна має бути розмова під Москвою в Новогарьово. Ось, хоча я не вірив, що там буде сам Путін, думав, що це буде хтось його найближчого оточення, а вже конкретно дуже чітка ділова розмова має бути в найближчому часі після цього, як відбудеться перша, а безпосередньо між Ярошем і Путіним, і вона відбудеться в одній із країн Європи. Ось таким чином ми все-таки прийняли рішення, що я повинен їхати, і виїхали автомобілем, я, оце мій кум, його водій. А на кордоні україно-російському нас було заарештовано всіх трьох. Спочатку наклали адмінарешт нібито за порушення, які відбувалися на контрольно-пропускному пункті російському. Дали по 15 днів адмінарешту. Доставили в Брянськ, в обласне управління ФСБ, де запроторили ізолятор тимчасового тримання, а звідти вже мене повезли в Сінтуки. Ну, а там і об'явили, що я підозрююся в скоєнні злочину за те, що я нібито приймав участь у Чеченській війні 94-95 року. Чому не було інформації? Мене 1,5 року тримали абсолютні ізоляції, інформаційні ізоляції. І лише в кінці, десь на початку березня, 2015 року, дозволили написати лист для моєї дружини, котрий вона отримала. Але я через кілька днів зрозумів, чому був наданий цей дозвіл, бо прийшла картка запиту Міжнародного Червоного Хреста від моєї дружини, де я знаходжуся, і вони змушені були якимось чином дати відповідь.
Але потім все-таки знову була повна ізоляція. Мене перевели в СІЗО ФСБ у Владикавказі, а потім в Челябинськ перевели, тому що вже не могли приховати від наших українських консулів, бо ті вже настільки наполегливо там діяли. І лише 12 вересня 2015 року мене вже перевели з Челябинська в Грозний, в СІЗО. І ось там до мене прийшов і адвокат, найнятий моєю дружиною, і наш консул. Тобто ти вірив, коли відправлявся туди, ти вірив, що керівництво ФСБ реально хоче з тобою говорити? Я думав, це буде хтось із найближчого оточення Путіна. Так, я вірив в це, ну тим більше, що для себе я враховував певні загрози. Я не перебував ніколи на території Російської Федерації. Ось, і відповідно ніяких злочинів на території Росії не скоїв, тому для себе так думав, що найбільша загроза, яка може мені бути, це те, що мене просто витурять із Росії. І ніколи не думав, що в Росії існує ось такий рівень беззаконня. Практично там закон як такий він відсутній. А чому ти думаєш, вони тобі і не тільки тобі, вони звинувачували саме в участі в чеченській війні, хоч ти і не брав там участі? По-перше, згідно з їхнього, як я тепер розумію, плану по розвалу ФСБ, мене потрібно було на певний час ізолювати. По-друге, і це їм вдалося. По-друге, це було найпростіше, найбільш проста кримінальна справа, яку могли мені тут же пред'явити. Чому? Тому що починаючи десь від 2000 року, спочатку прокуратура Чеченської Республіки, а потім слідчий комітет вели кримінальну справу про участь українців у чеченській війні, саме 94-95 року. І ця кримінальна справа, вона там вже набрала більше 1500 томів. Вона зайшла в глухий кут, оскільки мені нікого не було, кому не було винесено на покарання. Тому першим, хто по цій справі отримав покарання, це був якраз Малафеєв. Людина, котра ніколи не мала ніякого відношення ні до політики, ні до будь-яких воїн, а жив собі в Керчі і займався крадіжками, пограбуванням. І відбував два терміни. У нього там, це наркоман, в нього виникли якісь проблеми в Керчі, і він виїхав свій час, це десь було чи в 2005, чи в 2007 році, до своєї мами в Новосибірськ. Там вбив людину, скоїв злочин, вбивство, йому дали за це вбивство 23 роки. Ось вже коли він перебував на Азоні в Іркутській області, до нього в 2009 році під'їхали співробітники ФСБ, переконали його в тому, що він має взяти на себе вину в тому, що він приймав цю участь у цих війнах. Відповідно, я не знаю, я спілкувався ще в вересні 2015 року стосовно цього Малафеєва, він десь з ним перетинався і говорив, що його піддали дуже серйозним і жорстким тортурам. Хоча в той же час, коли він вже знаходився на СІЗО в Грозному, то я знаю, що йому забезпечували певними наркотичними, його забезпечували певними наркотичними речовинами. Це було відомо там всім. Тобто він підписав якусь угоду із ФСБ, взяв на себе вину, йому нічого не додавали до його терміну по цій справі, а просто долучили до загального терміну. І таким чином він є головним свідком на сьогоднішній день проти всіх українців, яких Росія може залучати до кримінальної цієї справи, висовувати обвинувачення. Ну, тобто це абсолютно лівий кримінальник, якого там, грубо кажучи, не складно було переконати в тому, так, щоб... Так, там по нашому вироку виникла навіть кумедна річ. Мій адвокат Дока Іслаєв на його запит, відправив запит у Керченський райвідділ внутрішніх справ, і звідти прийшла довідка про те, що в період, коли йому винесено звинувачення за участь в бойових діях, в цей період він реально знаходився, Малафеєв знаходився в колонії, в виправній колонії, відбував покарання на території Криму. Ну, ми почали між собою жартувати, що він одночасно і там, і тут такий всюдисущий Олександр.
А хто там ще фігурував в цих справах по початку війни із українців? Ти знаєш про це? Там, так, в цій справі фігурував і Анатолій Лупині спокійний, і Руслан Зайченко, і Ігор Мазур, Тополя, нам всім відомий. Ну і ще багато наших українців фігурують. Переважно совці. Не тільки. Туди якимось чином долучили і Яценюка. От Яценюк, там же була історія з Яценюком. Так. І долучили Тягнебока, і Яроша, і ще невідомо яких людей, які просто от, були, проти яких були порушені кримінальні справи в Росії. Що стосується Яценюка, то таки справді у свідченнях, які давав під тиском, під тортурами Станіслав Клих, він таки справді говорив Яценюка про те, що він його бачив. Ну, по-перше, сам Клих не приймав участі в війні, але він таки сказав, що бачив Яценюка. Що стосується мене, в моїх показах немає такого, що я підтверджую участь Яценюка. Там чітко зафіксовано, що мені невідомо, був він чи не був в Чечні, чи приймав участь в бойових діях. Як вони його взагалі сюди припливають? Росія хотіла показати, якби, в першу чергу, для своїх співгромадян, а в другу чергу для всього світу показати, що ось такі от негідники, бандити, там, як вони там, необандерівці, фашисти керують Україною. Це дійшло документної ситуації, коли вже після тортур, коли мені керівник групи, який здійснював зі мною тортури, заявив, що вже нічого зі мною робити не будуть, а просто дали команду на викрадення мого сина і розповів мені план операції захвату мого сина по дорозі до школи. Йому тоді ще не було і 9 років. А вони туди знали вже всі деталі, так? Так, він мені розказав в деталях, як це буде операція проходити. Я тоді сказав, не трогайте моєї сім'ї, я вам підписую все, що у вас там необхідно. І ось відбувалося, якби з того часу на наступний день вже почалися допити, які там тривали із ранку і до вечора. А кожного вечора цей от керівник групи, він назвався Максимом, робив мені зауваження, де які неточності я вказав і що треба виправити. І ось один із вечорів прийшов цей Максим своєю групою і говорить мені, значить, за Яценюка. Ні, спочатку за Ярослава Лагнюка, про те, що ось тиждень назвав, що я Лагнюк був, приймав участь в бойових діях в Чечні. Я йому кажу, Максим, Лагнюк 91-го чи 93-го року народження. А той якийсь був нервований, говорить, ну і що? Я говорю, ну як, що? Йому тоді було ілі год, ілі три. І ось ця вся група, яка була, почали сміятися. І в цій ситуації він зразу перейшов на Яценюка. Я їм кажу, не смішіть людей. Якщо ви тільки заявите, що Яценюк десь там приймав участь в бойових діях, у вас він ось буде сміятися. Тому що всі прекрасно розуміють, що по своєму характеру ця людина не може бути на війні. Він не знає, з якого боку підійти до зброї. І ось таким чином цей діалог закінчився. А на наступний день, коли вже вівся протокол допиту, слідчий Петров, слідчого комітету, майор, якраз прийшли до Яценюка, я говорив, ну ми щораз з Максимом розмовляли і домовилися, що Яценюка там просто не могло бути, це не та людина, яка може бути на війні. І ось тоді він сказав, що ну давайте не будете стверджувати про те, що його не було, ви ж не знаєте, був він чи ні, просто ви його там не бачили. Ось таким чином були дані мені показати. Але незважаючи на це, якщо я не помиляюся, в жовтні 2014 року Бастрикін, голова слідчого комітету, на весь світ заявив, що у нього є чіткі докази того, що Яценюк приймав участь у військових діях і при цьому послався на мої і Стаса показання. Тобто в цій частині він вже збрехав. А от, до речі, що стало з твоїм цим приятелем, який тебе в Москву тягнув тоді? Віку? Ну, та нічого з ним не сталося. Він відбув покарання своє 15 діб адмінарешту, його злодієм відправили в Україну. Живе він в Україні. Тобто він став пішаком в цьому всьому? Я думаю, що його просто використали, а він сліпо повірив, довірився цій людині. Ну, та людина дійсно йому свій час, цей генерал, багато чим допоміг.
Справа в тому, що ми, українці, в часи формування своєї незалежності допустили, звичайно, влада наша, в першу чергу, допустили багато помилок. В тому числі дозволили багатьом відставним офіцерам ФСБ приймати українське громадянство, спокійно жити тут і працювати, діяти як повноцінні громадяни. Ось через одного з таких діячів була реалізована ця операція. Вдало у них ця операція пройшла? Вони добилися того? Дуже вдало. Дуже вдало. Давайте згадаємо період початку 2014 року, коли якраз Майдан в розгарі і в епіцентрі подій перебуває саме правий сектор. Притому в правий сектор прийшло дуже багато молоді. Студентської молоді, розумної молоді, активної, енергійної. І звичайно, що ми, коли вже Майдан приходив до свого завершення, коли були певною мірою цілі Майданом досягнуті, ми взяли курс на формування політичної партії під такою ж назвою. Власне, я тоді був заступником Яроша по політичному блоку, підготовка проведення з'їзду УНА як політичної партії, на якій вона мала перейменуватися в правий сектор і сформувати нове керівництво, прийняти новий статут, багато змін внести структуру розбудови і практично по-новому формувати партію, але при тому залишатися суб'єктом політичної діяльності. Тобто у нас реєстрація була 97-го року. І все це на той час могло призвести до того, що правий сектор міг виступити дуже серйозною, реальною політичною силою. Тим більше, що ми мали на той час і довіру, і підтримку суспільства. Ось дуже багато було речей зроблено. І аналітичні центри, і піар-групи, які працювали в правому секторі, і розробка програми, і стратегії діяльності. Було дуже багато чого зроблено, але воно було зав'язано в основному на мені, це все, ці всі речі. От. І зарештувавши мене, був нанесений дуже сильний удар якраз по політичному блоку правого сектору з одного боку, а з другого боку, скажімо так, мій арешт, він певною мірою позбавив Яроша можливості впливати на певні процеси. Ну і потім вбивство Сашка, котрий був достатньо відомий і авторитетною людиною в середовищі правого сектору, і переведення звинувачень на Яроша, воно ж відбилося на психології людей. І тому ми на сьогоднішній день бачимо, що і вона в соцзвіти вийшла, їх створилося дуже багато тих груп. І Дризуб відійшов від правого сектору, і вже тої сили немає. Якщо ми заговорили про Майдан, 5 років ти був за ґратами і повернувся додому. В яку країну ти повернувся? Ти відчув, що це країна та, в якій ми провели таку революцію? Так. Разюча відмінність Росії і України. От свій час Кучма написав «Україна не Росія», і воно дійсно так є. Розумієте, в Росії існує своя соціокультура. Вона полягає, якщо коротко сказати, вона полягає в тому, що ось є цар-батюшка, це єдиний Бог взагалі в світі. Є царєві слуги, вони погані, але ж вони на службі царя. І є всі інші вірно поддані є царя, його раби, його хлопи. Ось арабська психологія, яка породжує сакралізацію влади, в нас вона відсутня. От. Українці – це вільні люди вільної країни. І ось це одразу резюча відмінність, котра кидається в очі, котру я одразу відчув. Окрім того, за цей період вже виросло молоде покоління, котре на сьогоднішній день прийшло вже в політику, прийшло у владу. І ми стоїмо на тому етапі, коли йде зміна поколінь в Україні і в політиці, і в владі. На зміну моєму поколінню, людям старшим, приходять вже покоління 80-х і 90-х років. І я в цій молоді вбачаю дуже колосальний, великий потенціал. Звичайно, що
є багато недоліків. Найбільший, найголовніший недолік і проблема України полягає в тому, що ми віками не мали держави своєї. От відсутність власної держави закладала в нашій психології, психології українців, недовіру до влади, бо вся влада, яка у нас була, вона була чужинецька. От. І ця недовіра, вона зберігається і досі. З одного боку, це не дає можливість сконсолідуватися цілому суспільству. А з другого боку, позитив полягає в тому, що саме через те українці здатні на Майдани. І ось головний чинник, який на сьогоднішній день я бачу найбільший позитив, те, що є в Україні, я його відчував і на Майдані 2004 року, і 2013-2014 року, це оці заяви. Ми, український народ, є єдиним джерелом і носієм влади. І ось усвідомлення цього у нас достатньо широко вже набрало поширення в Україні. З одного боку, українці досить регулярно проводять майдани, а з іншого боку, не завжди можна сказати, що і не завжди помітити, що є результати від цих майданів, революцій. Ти як вважаєш? Я розумію, що всі очікують результати якогось розвитку. І в цілому, за нашим давнім може, переконанням, держава створюється з певною метою, як і будь-які об'єднання людей. І ось головна мета української держави, нам давно вже визначена. Це постійний духовний, культурний і матеріальний розвиток всієї України, українського народу в цілому і кожного громадянина, зокрема. Ось для політичної еліти це і має бути головна мета їх діяльності. Коли ми до цього прийдемо усвідомлення, коли ми поставимо собі ці цілі, тоді буде розвиток. А не можна сказати, що ні один, ні другий майдан нічого не приніс. Ні, він приніс дуже великий результат. Те, що українці – це є вільні люди вільної країни, це головне надбання майданів. А який з них був найбільш ефективний, скажімо так? Ну, якщо починати з 91-го року навіть. А все відбувалося поступово, поетапно, я б сказав би так. І в 90-ті роки в нас було дуже багато акцій, громадської непокори, і всі вони вкладалися в певні етапи, певні кроки розвитку усвідомлення і становлення українців як вільних людей. А ось десь ключовим таким фактором, можливо, переходу до дуже серйозних активних дій суспільства, я вважаю, що це була акція «Україна без Кучми». Мені досить часто задаю питання, чи не жалкую я за тим, що, бо мені довелося відбути покарання так само за акцію «Країни без Кучми» трошки більше 2 років. Ні, я не шкодую ні скілечки. Чому? Тому що, по-перше, сама акція «Україна без Кучми», чому вона народилася? Тому що тодішнє керівництво України захотіло повернути наше суспільство, всю Україну, весь наш народ і державу у світле майбутнє, минуле, в совок. Оте, що відбулося в Росії. На противагу цьому ми і організували акцію «Україна без Кучми». І вона мобілізувала достатньо чисельну кількість нашого суспільства, вже достатньо багато людей. В різних обласних центрах, не тільки в Києві, в обласних центрах проходили достатньо масові акції. І саме головне, що було переформатовано мислення нашого суспільства, що ось так, таки справді права не дають, їх беруть, і їх треба брати. І навіть те, що було винесено нам покарання 18 учасникам цієї акції, воно дало приклад для суспільства того, що потрібно боротися. І, власне, через акцію «Україна без Кучми» ми і підійшли до Майдану 2004 року. Ну, і я не сприймаю слово «революція». Категорично не сприймаю. Чому? Тому що кожне слово несе інформаційно-енергетичне насичення. Воно може бути або позитивним, або негативним. І в деяких моментах може бути нейтральним. Так от, революція – це заперечення еволюції як розвитку.
Тому для мене не існує ніяких революцій, ні гідності, ні помаранчевих, а для мене це майдани. Майдани як відродження української традиції. Майдан – це наша традиція, вона спонтанно виникла, вона спонтанно, вона десь з генів наших пробудила нас до наших активних дій. Згадайте, в минулому кожна громада вирішувала найбільш актуальні питання, збираючись на Майдані, як правило, біля храму, на Майдані біля церкви, революція іде і так далі. Ось це от відродилося. І одним із видів Майдану це було віче. Один із видів Майдану це була Чорна Рада козацька. Це наша традиція. Майдан – це наша традиція. Але виходить, що без України, без Кучми не було б і помаранчевої революції. Так. Не було, тому я кажу, це був ключовий такий етап розвитку нашого суспільства, котрий задіяв доволі чисельну кількість людей і доволі велику кількість людей. І, власне, розумієте, 2004 рік, ось коли вже люди побачили, що їх реально обманюють і з ними не рахуються, тоді всі зрозуміли, що нас забирають майбутнє. Що майбутнє своє треба відстояти. І всі вийшли на Майдан. Але вже перед тим була передісторія. Було показано, що можна боротися, можна мобілізуватися і можна досягати певних перемог. От таким чином це, я думаю, відбулося. Статистика показує, що дуже незначний відсоток українського населення бере участь в майданах, революціях так. І виборах, до речі, теж. Дуже великий. Якщо взяти статистику участі громадян чи населення будь-якої країни, ну, наприклад, французи, вони найбільше революцій провели в своїй історії, то в часи найбільш національного збурення той елемент, активний елемент, котрий безпосередньо участь приймає в цих подіях, він складає не більше 10%. А тепер подивіться на Майдан 13-14 року. Він охопив більше 10% в Україні. Тому ми тут маємо достатньо чисельну кількість учасників цих процесів. То суспільство настільки наше мобілізувалося на останньому Майдані, що воно просто змило цю владу. Януковича і всіх інших. Так, в цей момент, коли вже Майдан досяг свого піку, і коли вже почалося забезпечення перемог цього Майдану, перемог нашого народу, в цей момент ударила Росія нам в спину. І пригадаю, Дмитро, ті часи, як пікетували військомати, і скільки людей вимагали, щоб їх поставили, щоб їх мобілізували на забезпечення відпору агресії Росії. Тому останній Майдан не до кінця вирішив свої питання, виключно тільки через те, що була агресія Росії. Я впевнений, що Путін ніколи не пішов би на анексію Криму, якби не мав згоди Заходу. Потрібно чітко усвідомлювати один нюанс, який існує на міжнародній світовій політичній арені. Росія – це звердержава. Вона має колосальний ядерний потенціал. І вся міжнародна спільнота, світове співтовариство зацікавлені в тому, щоб Росія не розвалилася. Це треба враховувати нам, українцям, в розбудові своєї держави. Тому ті всі заклики, хай там вона розвалиться, хай там те-те-те-те, ну, не безпідставні. Росія розвалиться і без нас. Але треба усвідомлювати те, що світове співтовариство буде прикладати максимальні зусилля, аби зберегти її цілісність. А ми теж зацікавлені зберегти її цілісність? Звичайно. Звичайно. Нам треба поміняти Путіна, але для нас це буде безпосередня загроза розвалу Росії, тому що невідомо, кому до рук потрапить ядерна зброя, весь цей військовий потенціал. Ми ж безпосередньо в одній політичній зоні знаходимося. Ну і ще один є чинник, який необхідно врахувати. Вірніше, два ще фактори, достатньо вагомих, які вимагають від міжнародної спільноти
діяти на отримання Російської Федерації в цілісності. Другий чинник – це те, що якщо почне Росія розвалюватися, то вся азійська частина от за Уралля, а як мінімум, перейде до Китаю. І в цьому, в першу чергу, не зацікавлені Сполучені Штати. Вони зараз ведуть війну, реальну війну із Китаєм, і коли Китай захватить ці території, а це не має значення, чи вони просто їх анексують, чи це буде сформоване якесь маріонеткове там правління, воно все буде куплено Китаєм. Китай тоді вже ніхто у світі не зупинить, маючи ті ресурси, той потенціал. От з цього випливає ще третє питання. Росія на сьогоднішній день має третину природних ресурсів світових. І для транснаціональних корпорацій вигідно мати справу з одним урядом, а не з наших сусідів. Які перспективи розвитку наших сусідів? Що стосується Росії, то я все ж таки впевнений в зв'язку з тим, що які там соціальні, внутрішні соціальні проблеми зараз дуже сильно загострилися. Я впевнений, що в другій половині наступного десятиліття вона переживатиме дуже серйозні потрясіння. Нам треба так само до того готуватись, бо вони можуть перерости в них громадянську війну. Це в нас Майдан, а в них може бути смута. Ми говорили про те, чи не договорили, про те, чи могли ми уникнути російської агресії в Україні. Від початку проголошення незалежності, ми тоді ще називалися Українська міжпартійна асамблея. Ми говорили, що Україна має бути постійно готовою до агресії Росії. Що Росія рано чи пізно проведе свої агресивні дії, буде проводити постійну експансію, але вдасться до безпосередньої агресії проти України. І, власне, з цією метою почали формуватися загони УНСО. Вони формувалися виключно тільки через те, що ми усвідомлювали, що Україна не має серйозних збройних сил, зараз вони вже сформовані. От в процесі цієї війни ми маємо результат, ми маємо власні збройні сили. А тоді їх таких реально не існувало. От. І тому УНСО – це була система, котра виховувала людей для ведення партизанської війни проти Росії. Партизанська війна – це добре, але, мабуть, нам таки треба в НАТО? Треба. Треба. Але, ви знаєте, ось подивіться, такий монстр Росія. І дуже маленька Чечня. Скільки років вони воювали з чеченцями? І я не впевнений, що вони на сьогоднішній день, що це Путін контролює Чечню. Кадиров так, але наскільки Кадиров відданий Москві, наскільки він відданий Путіну, це теж питання. І тому, коли в 2014 році в мене було доволі багато було розмов з ФСБшниками, в тому числі з одним генералом, я їм казав, ви можете окупувати Україну. Але запам'ятайте, перший день вашої початку окупації, це буде початком вашого розвалу, тому що проковтнути ви її не зможете. І вони мене запитують, ви що думаєте, що там українці будуть воювати? Я говорю, будуть воювати. І те, що ви знаєте як УПА, ось тепер вам покажеться квіточками. Ви от чеченців до цього часу не завоювали, а це Україна. От. І тому ми маємо бути готові до всіляких дій. Зараз іде розробка, нарешті приступили до розробки програми, цілісної програми нашої системи національної безпеки і оборони. І в цій програмі включаються такі фактори, як територіальна структура самооборони регіонального рівня. Воно буде відпрацьовуватися на різних моментах. Я вже вів розмови з кількома людьми, які задіяні в розробці цих проєктів. Нам треба свою систему національної безпеки вибудовувати за принципом взяти найкраще від швейцарців, від того самого Ізраїлю, із прибалтійських країн, які розробили в себе доволі непогані програми. Все це врахувати і будувати на тому принципі, що для нас є постійна загроза – це Росія. І в будь-який момент вона, той же самий Путін, для того, аби мобілізувати внутрішній свій потенціал і сконсолідувати росіян довкола Кремля, може в будь-який момент піти на відверту агресію проти України. Ти казав,
що кожен Майдан наближує українців до повної свободи. Скільки нам ще треба тих майданів, щоб реально Україна стала вільною і незалежною державою, і такими ж були її населення? Україна вже є вільною і самостійною державою. Україна знаходиться в стані війни з Росією, і певна частина наших територій цій війні втрачена нами. І я впевнений, тимчасово втрачена. Так, ми понесли певні жертви цій війні, але самі москалі нас мобілізували. Нас багато чому навчили. Принаймні, сьогодні Україна входить, якщо я не помиляюся, в десятку тих країн, які мають найвищий мобілізаційний резерв. Ну, тобто, проведені дослідження показали те, що близько 60% українців готові зі зброєю в руках боронити свою державу. Це в той час, коли, наприклад, в Німеччині цей рівень сягає десь приблизно 18%. От. Це перше досягнення. Друге, що стосується Майданів. Як я вже сказав, нам потрібно, у нас були Майдани проти, і так було необхідно. Але у нас світ побудований таким чином, що будувати, творити можна виключно на позитиві енергії агресії. Ненависті зла – це енергії руйнування. Будуючими є любов, правда, добро. І от нам зараз потрібно, вкрай необхідно, акумулювання саме таких енергій. І тому Майдан, про який я говорив, на моє переконання, має бути Майдани за формування ось таких от громад із різних прошавок і верств суспільства, територіальних громад, які будуть аналізувати ситуацію, десь показувати гострі і болючі моменти нашого внутрішнього суспільного життя. І суспільство має винести і запропонувати державі своє бачення розвитку тих чи інших напрямків. Тобто це має бути Майдан за. Ось ми розробили програму. Давай, влада, приходь сюди на Майдан, ми з тобою поспілкуємося, ми хочемо, щоб це реалізувалося, бо це наша перспектива. Ось так, простому кажучи, я бачу. Останній наш Майдан, знаний як Революція Гідності, він починався саме от з такого протиріччя. Янукович не підписав асоціацію з ЄС, тобто люди вийшли за цю асоціацію, одночасно вони вийшли проти побиття студентів. Вийшли студенти, виключно студенти, котрі виступили за підписання вільнюських отих от угод про асоціацію. На той час вже було зрозуміло, що Янукович їх не підпише. І потім після цього на Європейській площі свій майданчик організували політичні сили опозиції до влади. Потім вони зійшлися в одну точку, об'єднались на Майдані. А далі, коли Янукович не підписав у Вільнюсі цих всіх речей, цієї асоціації, наші політики і опозиціонери закликали всіх розійтися, вони будуть, значить, вести боротьбу там якимись своїми шляхами, своїми механізмами. Залишилась невелика кількість студентів, яких побили мінти. І ось з цього моменту і розпочався Майдан. На наступний день кияни вийшли ось туди на Михайлівський Майдан, а вже потім ще на наступний день з'їхалися з усієї України. І так стартував Майдан. Але це не вже був Майдан за Європу, це був Майдан Янукович, іди геть. Тобто проти Януковича. Все, дістав, іди геть. Його і вигнали дряною мітлою із України. І це хай буде повчальним уроком для всієї української влади. Бо от на що? А на те, щоб поставити владу на місце, українці здатні. Цього ми вже навчилися. Українці навчились, а влада навчилась? А ось влада? Ні. По-моєму, я свій час говорив оточенню Ющенка про те, що вони не враховують такий фактор, як український народ. Я потім мав розмову у квітні 2010 року з тодішнім першим віце-прем'єром Клюєм, і йому говорив, ви все красиво розставляєте, але ви програєте, тому що ви не враховуєте головного фактору, це український народ. Він сміявся з цього.
А потім, коли його призначили головою адміністрації в 2014 році, в січні місяці, і він розпочав переговори по врегулюванню ситуації, на розмові з ним йому знав, Андрій Петрович, пригадуєте мої слова? Він її за голову взявся, Микола мовчи, ось і показав на портрет Януковича. Ось він, типу, дає можливість. Я все розумію, але в сцені дає. І я не можу оцінювати ситуацію, яка була, коли був президентом Порошенко, але ось дивлюсь на теперішню владу, дивлюсь, як веде себе Зеленський. В багатьох моментах він не має права так себе вести з українцями. Навіть якщо вони, навіть якщо він категорично не сприймає їхньої позиції. І ці всі фактори, вони... Фактор того, що влада не враховує український народ як чинник, от я не знаю, чому воно там існує, ніби люди до того моменту, поки не піднялися на пагорб ось туди, на Банківську, от ніби вони все прекрасно розуміють, а потім раптом переформатовується психологія. І я дивлюсь на сьогоднішній день, уже теперішньою владою закладені певні підмурівки майбутнього Майдану. Коли ти думаєш, він може трапитись? Він може виникнути в будь-який момент, просто на сьогоднішній день іще немає дуже серйозного якогось подразника, який би зацепив українців. І в ближчому часі я його поки що не передбачаю. Але тим не менше, вже певні підмурівки для майбутнього Майдану теперішньої влади закладені. І в першу чергу це те, що йде руйнування такого поняття, як парламентаризм український. Він у нас до кінця ще не був сформований, скажімо там, остаточно, але тим не менше, от, все ж таки, на якомусь рівні він існував, і це давало можливість згладжувати соціальні протиріччя всередині України. А зараз парламентаризм руйнується. І це вже перша основа того, що закладається під морів наступного Майдану. Колись настане такий час, може, наших дітей чи онуків, що Україна вже не буде майданити, бо не буде потреби? Україна буде майданити за. Коли ми сформуємо майданчики і загальноукраїнський майдан, де буде вестися жвавий, цікавий діалог, де будуть розкриватися програми загального розвитку чи якихось вузьких напрямків нашого внутрішньоукраїнського життя, ось тоді все стане на свої місця. Українці – це вільні люди. Українці – це співволодари своєї землі, і з ними не можна не рахуватися. І ось поки вони не вибудують своєї моделі чіткого самоврядування на своїй території, чіткої моделі, я називаю це, український правдивий лад, нового суспільного устрою, на якому буде сформована українська держава, до того моменту нас будуть постійно внутрішні протиріччя. Як ти думаєш, чим особливі українські майдани? Чому вони надихають людей за кордоном? Український Майдан – це колосальна енергія. Це колосальна енергія єднання нації. І тим він не цікавий. І ця енергія, вона ж не тільки тут акумулюється на території України. Вона поширюється в цілому світі. І тим він не цікавий. Це енергія, це досвід, це боротьба. Давай ще коротко поговоримо про ситуацію з Туполією. Слава Богу, Тополя вже повернувся з Польщі, де його мало не заарештували. Шанс був такий, напевно. Його звинувачували в участі в чеченській війні, і це ФСБ зробило якось зненацька, наскільки було зрозуміло. Ну, його не просто звинувачували, а проти нього порушено кримінальну справу. Тобто в рамках тої кримінальної справи, яка була проведена по мені, по Станіславу Клиху, в рамках цієї справи є окреме провадження по Тополі і іншим людям. І фактор того, що є термін давності, в Росії абсолютно ніякого значення немає. Тому для українців зараз є досить серйозна загроза того, що всі наші українські патріоти, ветерани війни,
з Росією за нашу незалежність, за утримання територіальної цілісності, за війни проти російської агресії, вони мають велику небезпеку того, що стануть ніби її з ними за межі України. Чому? Тому що міжнародне співтовариство надто сильне, як я вважаю, заграє з теперішньою Росією. Росія є підписантом міжнародних угод у сфері забезпечення прав людини. Але це територія, на якій просто ігноруються будь-які права, не дотримуються будь-які права людини. Більше того, вони порушують права не тільки на своїй території, а й за межами своєї території. Ну, візьміть Солсбері, для прикладу. Росія є підписантом міжнародних угод у сфері забезпечення кримінального переслідування справжніх кримінальних злочинців. Але вона використовує все це виключно в своїх інтересах, виключно в своїх цілях. Через той самий Інтерпол, ну, це дає їй можливість просто десь вигадати якусь кримінальну справу, як, наприклад, по мені чи по Станіславу. І порушити кримінальну справу і через Інтерпол подати в розшук на кримінальне переслідування конкретної людини. І тому для міжнародного співтовариства ось цей інцидент із Ігорем Мазурем необхідно, щоб став поштовхом для перегляду взаємостосунків саме з Росією, саме в цій сфері. В сфері того, що Росія використовує Інтерпол в своїх цілях, виключно в своїх цілях, для політичного переслідування інакшомислячих громадян інших держав. І те, що Росія не забезпечує права громадян, права людини. Більше того, ними 2-4 роки тому було прийнято закон, який визначає, що на території Росії прерогативу мають їхнє національне законодавство над міжнародним. Що суперечить, власне, тим міжнародним нормам, які були підписані. Тому Україна має ініціювати, перше, те, щоб була міжнародна спільнота, передивилася оці взаємостосунки з Росією. І друге, це вже треба робити, вкрай необхідно створити на сьогоднішній день якусь групу швидкого реагування, яка би одразу давала чіткий аналіз кожної особи, котру Росія оголошує в розшук через Інтерпол. Здається, що в зоні ризику опинитися в такій ситуації, як Мазур, туди потрапляє дуже широке коло українців. Так, це всі патріоти і це всі ветерани війни. Це в першу чергу. Ну, а далі це може привести до того, що всі українці стануть невиїзними, незалежно від того, що в нас немає візового режиму перетинання кордону з Європою. Бо якби, наприклад, Тополя поїхав не в Польщу, як це була інша країна, не така, умовно кажучи, дружня до нас, то у нього були всі шанси опинитися зараз за ґратами. Так, такі перспективи у нього вже є. Вони вже чітко намалювалися, так? Це справді. Ну тут ще що стосується інциденту, який трапився. Я думаю, що і це один із моментів, який використовує Росія в своїх цілях, використовують ті от міжнародні угоди, в тому числі Інтерпол, це стравити між собою держави, внести міждержавний конфлікт. Це була спроба натравити поляків проти українців, українців на поляки, і таким чином ті процеси якогось вгамування, протистояння між Україною і Польщею, і знаходження шляхів порозуміння між нашими народами, були припинені і ввести в новий такий виток конфлікту і протистояння між нами. На щастя, цього не вийшло. І поляки, і українці показали дуже чітко свою виваженість, розуміння того, що це є операція Москви. І одразу і там було визначено, хто є справжнім ворогом. І це мене надихає на радість, на перспективу усвідомлення того, що ми все-таки зможемо порозумітися з нашими сусідами у визначенні того, що, панове, ми маємо
дуже страшного і дуже сильного ворога. І він загрожує всім. Якби червоної картки по Тополі в Інтерполі не було, це було оперативне подання на момент того, що ось для прикордонників польських, що ось такий-то, такий-то день, в такій-то годині на конкретному контрольно-пропускному пункту громадянин України Ігор Мазур буде перетинати україно-польський кордон. Просимо його затримати і екстрадитувати в Росії, бо проти нього порушена кримінальна справа на території Росії. Ось тобто в рамках... це був адресний злив? Так, так. Звідки він пішов, чи з України, чи з Польщі, я не знаю. Микола, коли закінчиться війна? Війна? Війна має як мінімум 7 рівнів свого буття. Найнижчий рівень фізичний, той, що відбувається на Донбасі, в Криму. А найвищий – інформаційний. Ось ми, коли ми забезпечимо перемогу на інформаційному рівні, ми тоді припинимо цю війну. А по-іншому не буде. Ми програємо, дуже сильно програємо якраз в інформаційному плані Росії. І це має усвідомити так само наша влада, і це має усвідомити українське суспільство, і це мають усвідомити українські політики. Але нам треба навчитися вести, власне, інформаційну війну. Нам треба навчитися вести цю інформаційну війну не тільки на просторі України, а в цілому світі. Бо своєю брехнею цинічною, своєю демагогією Росія просто перебиває всі ті от позитивні речі, позитивні процеси, та й викривлює саму правду, яка, тих подій, які відбуваються в Україні. І для великого, для широкого загалу в світі факт самої війни, україно-російської війни, відсутній. Зовнішній світ великою частиною сприймає цю війну як внутрішню українську війну. Розумієте, це дуже широкий простір для діяльності нашої держави. Без серйозної пропаганди, без серйозної інформаційної діяльності на міжнародному просторі просто неможливо цього, неможливо перемогти. Чимало пересічних українців вже самостійно включилися в цю інформаційну війну і проводять її тут, і за кордоном. А державна машина, я так розумію, вона має випустити настільки потужну пропаганду, щоб перебувала російську пропаганду. Звичайно. Звичайно, тому що і нам простіше, нам не потрібно вкладати такі засоби, як це робить Москва. Чому? Тому що їм треба, вони коректуються цинічною брехнею. А брехня рано чи пізно вона стає відомою. І щоб прикрити попередню брехню, треба робити вал, поток брехні. А це вимагає достатньо серйозних ресурсів. У нас має бути чітка правда, але вона має бути почута. Нам не треба нічого вигадувати, нам просто треба чітко розказувати те, що відбувається в Україні. І світ це побачить, почує. Дякую, Микола. Дякую.